А зараз до 25-річчя незалежності України про спецпроект телеканалу СТБ із циклу «Нескорені». Ми привідхилимо завісу історії життя і боротьби Михайла Буня. Вона почалася за часів Другої світової війни. Коли канал СТБ готував цей фільм, наш нескорений зізнався, що навіть не сподівався діждати того дня, коли над українською столицею знову замайорить синьо-жовтий прапор. Михайлові Буню, що з Прикарпаття, сьогодні вже 84. Коли він згадує 40-ві роки минулого століття, не може стримати сліз. Друга світова на землях України вже відкочувалась далі, на захід. Проте з відступом гітлерівців трагедія українського народу не минула. На зміну диктатурі Гітлера прийшла диктатура Сталіна. Партизани УПА, які ще вчора боролись проти нацистів, зустрілися з іншим ворогом – спецзагонами НКВД. Нескорені. Саме так назвали себе упівці. Вони відчайдушно воювали за вільну Україну до 60-х років, усвідомлюючи нерівність сил. Радянська пропаганда робила з них поплічників нацистів, нещадно переписуючи історію. Статус борців за незалежність України упівці отримали лише торік. Попри це, суперечки щодо їхньої ролі точаться досі. Мало який народ Європи має таку долю. В Другу світову брати чи батьки з дітьми опинилися в ворожих арміях. Одні українці в радянській армії обстоювали Україну комуністичну, інші в УПА – вільно від комуністів і нацистів. Нашому героєві на той час було лише 15, його батька мобілізували до радянської армії. Водночас чимало односельців Михайла склали присягу на вірність соборній і незалежній Україні та пішли в УПА. Його туди не взяли, бо замолодий був, але Михайло Бунь вирішує стати до боротьби проти комуністів самотужки. Як екранізували історію Нескореного? Сергій Стеценко. Наш фільм, він про людину, він не про війну. Я його вигадаю і синові привезу. Він у мене весь світ любить. Ну, давай, малюк. Фільм о вірі, о мечті. Це фільм о силі. Це фільм о складному періоді в історії нашої країни. Війна вже не сьогодні, а завтра скінчиться. Німці вон. Усюди повыжимали. Миру уже хочется. Мы видим небольшой отряд солдат, состоящий из 10 человек, которые знают, что война вот-вот закончится. Один из героев даже несет домой щенка. Тоді, в далекому 45-му, вони були за крок від рідного дому. Там, де нині Івано-Франківськ, на тата та обіцяного в листах песика чекає 15-літній Михайло Бунь. Тоді хлопець не знав, що кінець Другої світової стане початком його особистої боротьби. Саме її екранізували у фільмі «Нескорені». Нам хотілося вибрати таких героїв, які б ілюстрували період Другої світової війни, які б дозволили показати, що українці боролися по-різному. І нам не хотілося якоїсь однобокої історії. Тому ми шукали сім'ю, в якій сплелося все. І таким чином ми знайшли сім'ю Бунь, де батько загинув в рядах Червоної армії, мати була секретарем Союзу українок, а син був засуджений за антирадянську пропаганду та допомогу українській повстанській армії. Він і досі плаче, коли розказує там про сцену з мамою, там, яку можна буде побачити у фільмі. Погиб при форсированні ріки. Ну як так? Мам. Після закінчення війни головний герой картини відмовився вступати до комсомолу, бо мав інші переконання. У свої майже 16 він мріяв про Україну, вільну від радянської влади. Спробував вступити до лав повстанців, не взяли. Тоді він зі своїм найліпшим другом вирішили розклеювати агітаційні листівки. Але їхня дружба тривала недовго. Ви вдвох розклеювали антирадянські листівки? Ні, це він мене підбив, це він мене змусив. Він відмовляв мене вступити у комсомол.
Він розказав усе, що знав, більше того, він там добрехав. І тоді Михайло зрозумів, що вже назад дороги немає, що того, що він розказав, вже достатньо для того, щоб його надовго вже посадили. На останньому допиті він вже ледь живий. Перед Михайлом стоїть вибір – здати НКВДівцям своїх друзів та маму чи лишитись нескореним. Я готувався захищати свою матір і свою країну. Від ваших чи від наших? А від тих, хто зло робить. Його і засудили на 25 років. Його такий найпотужніший спогад – це коли він вже розумів, що йому не вибратися. І коли він побачив матір свою крізь вікно, він зрозумів, що, можливо, він бачить її востаннє. Курити хочеш? Ми у нього спитали, що він відчув, коли оголосили незалежність України. І він так посміхнувся і каже, перше, що я подумав, це і я тут щось зробив. Отже, 24 серпня о 18:30, одразу після випуску «Вікон», спецпроект СТБ «Нескорені».